Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Пішов на поправку. В Україні одужав чоловік, який перехворів коронавірусом. Пройди квест. Спробуй купити медичну маску в аптеці Дніпра. Українське НАСА. В Україні планують створити аерокосмічний концерн, який об'єднає підприємства космічної та авіаційної галузей. Карантин не став на заваді. У Дніпрі атовці, волонтери та небайдужі мешканці взяли участь в автопробігу до Дня добровольця. Про це та інше більш детально. Одужав. У мешканця Чернівців, який став першим офіційно зафіксованим пацієнтом, останній проведений тест на коронавірус дав негативний результат. Про це повідомили у Чернівецькій облдержадміністрації. Через 2 доби у чоловіка відберуть зразки, і якщо вони так само будуть негативні, його випишуть з лікарні. В Україні підтверджено 5 випадків коронавірусу. Один з них – летальний. Це підтверджують дослідження вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я. Захворілі мешканці Чернівецької та Житомирської областей. Аби захистити себе, уникайте контакту з людьми із симптомами ГРВІ. Мінімальна дистанція – 1,5 метри. Не торкайтеся свого обличчя, терміново обробляйте продукти. В разі появи перших симптомів ГРВІ звертайтесь до свого сімейного лікаря. МОЗ інформує українців про коронавірус за допомогою СМС-повідомлень. Відповідне рішення ухвалено на позачерговому засіданні Кабміну. Це короткі і чіткі інструкції, в яких прописані правила особистої гігієни та основні рекомендації. Технічне виконання за Міністерством цифрової трансформації та Міністерством інфраструктури України, які провели відповідні переговори з операторами вітчизняних мобільних мереж. Українське НАСА. В Україні планують створити аерокосмічний концерн, який об'єднає підприємства космічної та авіаційної галузей. Урядовці кажуть, це один з кроків, який допоможе відродити галузь. Серед іншого – національна космічна програма, ухвалений закон про приватний космос, перетворення держпідприємств на акціонерні товариства та напрацювання нової стратегії їхнього розвитку. Космічна галузь може повернути Україні втрачені позиції на міжнародному ринку космічних послуг. Про це йшлося у Дніпрі на виїзному засіданні парламентського комітету з питань економічного розвитку. Перший крок для відродження галузі вже зробили. Ухвалили закон про приватний космос. Тепер приватні компанії мають право отримувати дозволи на виготовлення, запуск і тестування космічних апаратів. «Південмаш» вже має 2 контракти. Їхні кадри – новітні технології бізнесу. Ми договорились о том, що вони свої технології, своє оборудовання будуть участвувати в виготовленні ракетно-космічної техніки. Ну, звісно, наші люди отримують більше робочих місць, більше роботи будуть заказувати. Поштовх для розвитку галузі надасть національна космічна програма. Вона збільшить кількість робочих місць і гарантує економічний розвиток. Але передусім підприємства мають отримати гідне фінансування та стабільне державне замовлення. Бо в КБ «Південне» воно нині менше 10%. Все інше – іноземні замовники. Зокрема, НАСА. Нещодавно американсько-українська ракета Росія «Антарес» успішно вивела на орбіту вантажний космічний корабель. Основну конструкцію першого ступеня ракети розробили на КБ «Південне», а виготовили на «Південмаші». Дуже обмежений бюджет в Україні на сьогодні. Це перше. По-друге, наші можливості в частині космічних і оборонних розробок. Можливості значно перевищують, наші можливості перевищують можливості фінансування з бюджету. Нові робочі місця, високотехнологічний експорт та новітні технології – все це реально, кажуть урядовці. Для цього треба перетворити державні підприємства на акціонерні товариства, створити аерокосмічний концерн і розробити нову стратегію розвитку космічної галузі. $1 вкладений в космос через декілька років може принести від 6 до 10 доларів прибутку. Відповідно, ця сфера може абсолютно спокійно стати одним з локомотивів розвитку і відродження і промисловості, і економіки в цілому. Україна вже зараз має всі шанси у 2021 році запустити супутник, що спроєктували на КБ «Південне». Вартість запуску – $10 мільйонів. Дніпропетровщина готова виділити з обласного бюджету $1 мільйон. Решту коштів має знайти Мінекономіки. Експерти кажуть, запуск супутника дозволить Україні вийти на новий рівень використання супутникових даних. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий». У мене
медзаклади по всій Україні мають передати 10 мільйонів масок, пообіцяв прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він наголосив, уряд продовжує працювати з виробниками, постачальниками та продавцями масок та інших засобів індивідуального захисту, аби нормалізувати ситуацію в аптечних мережах. Є й попередні домовленості з міжнародними партнерами про поставки в Україну масок та необхідного обладнання. Ми передали в лікарні мільйони масок. Ми передали і закуповуємо сотні тисяч тестів, експрес-тестів. Ми запускаємо в допомогу до лікарень пересувні лабораторії по території України. Ми ведемо перемовини з найбільшими виробниками і дистриб'юторами мережі аптек. Ми маємо забезпечити кожного усім необхідним, що дасть змогу знизити ризик зараження. Пройди квест «Спробуй купити медичну маску в аптеці Дніпра». Маски, антисептики та дезінфектори – на них найбільший попит в умовах карантину. Однак разом з попитом злітають і ціни. Ми спробували дізнатися, скільки сьогодні коштує елементарна медична маска та наскільки реально її придбати. Є речі, на яких не можна заробляти. Це війна і здоров'я людей. Тому маски, дезінфектори, тести та інші необхідні засоби будуть на полицях аптек в достатній кількості та за доступною ціною. Чи так це насправді, йдемо перевіряти. Ось аптека на перекресті проспектів Поля та Пушкіна. Поки нічого немає. Замовлення ми заказуємо, а поки нічого. Скуповуються антисептики, маски, марлі, вже беруть все. Немає захисних засобів і в аптеці по сусідству. Кажуть, щойно розкупили. Должны поступити, ми ждемо. Просто утрамбили, розібрали, а зараз ждемо поступлення. Не дуже привітно зустріли нас в наступній аптеці. Точніше, зовсім проігнорували. Маски та антисептики – найпопулярніші товари під час карантину. Та, на жаль, в аптеках вони в великому дефіциті. Попри це, фармацевти відмовляються будь-що коментувати та навіть викликали поліцію. Але через приїзд поліції маски у продажі все одно не з'явилися. Маски є у нас? Ті, хто все ж таки натрапляє на медичні маски, кажуть, засоби захисту значно підскочили у ціні. Та це не зупиняє. За особисту безпеку готові розкошелитися. Піддався до цієї ідіотської паніки. Тепер потрібно руки. Три аптеки пройшов, але тут хлоргексидин хоча б є. А так взагалі нічого немає. Ні масок, ні... У Дніпрі влада зобов'язала використовувати захисні маски працівників у громадських місцях. Водії автобусів та маршруток – не виключення, адже вони весь день контактують з пасажирами. Я забуваю, вона потім псується, бачкається, так і остається. Як сказати, суждено запалять, суждено. Поки як би паніки особо не розуміють. Ось, свіжі маски є. Все є, забезпечую. А будете вдягати? Так, вже рашені. Та обіцянка – цяцянка. Сподіваємося, медичні маски незабаром у аптечній мережі будуть у вільному доступі. А поки що залишається братися за голку та шити захисні засоби власноруч. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Мерія Дніпра йде на карантин. Будь-які зустрічі та наради скасовують. Під час дистанційного режиму співробітники міськради і комунальних підприємств у робочий час відповідатимуть на телефонні дзвінки, а також на листи та запити в режимі онлайн. Також міська комісія з техногенно-екологічної безпеки розгляне можливе закриття у Дніпрі всіх закладів, крім супермаркетів, аптек і АЗС. Про це йдеться в розпорядженні мера Бориса Філатова. Згідно з документом, особливий режим роботи триватиме до 3 квітня. У Дніпрі через коронавірус на 34 мільйони гривень купують медичне обладнання. Намір укласти угоди про закупівлю оголосила 21-ша міська лікарня. Про це йдеться у системі «Прозоро». Планують придбати ультразвукову діагностичну систему і устаткування для анестезії та реанімації. Крім того, Дніпровська міськрада виділила майже 100 мільйонів гривень на виготовлення інформаційної продукції, придбання медичних інструментів та обладнання ліків, антисептиків, засобів індивідуального захисту.
У Дніпрі захворюваність на ГРВІ та грип нижче епідемічного порогу. За останній тиждень до медиків звернулося понад 4 тисячі мешканців, половина з них – діти. Летальних випадків від грипу або його ускладнень за минулий тиждень немає. Уникайте великої кількості скупчення людей. Дистанціюйтесь хоча б на метр від людей, які кашляють або чхають поряд з вами. Не забувайте мити руки з милом за любої змоги. Якщо такої змоги не маєте, спиртовмисні обробники для рук вам на допомогу. Також давайте орієнтуватися на те, що не треба руками торкатися обличчя та очей. Від коронавірусу поки вільні. На Дніпропетровщині не зареєстровано жодного випадку захворювання, кажуть в обласній Держпродпотребслужбі. Щоб обезпечити область від недуги, освітні заклади перевели на дистанційне навчання, масові заходи скасували, в медзакладах посилили протиепідемічний режим. Рідним заборонили відвідувати хворих родичів, лікарям рекомендують користуватися засобами індивідуального захисту та частіше дезінфікувати приміщення. Медики говорять, найкраща профілактика – самоізоляція. Якщо наразі буде необхідна потреба розгорнути додаткові ліжка в інших лікувальних установах, це буде зроблено. На сьогоднішній день створюються резерви, запаси медичних ресурсів усіх, і навіть в тому числі і медиків самих. Ми розуміємо, що можливо прийдеться перепрофілювати, і можливо прийдеться додатково залучити медичний персонал. Коронавірус впливає на нерухомість. Щоправда, за словами експертів, ринок інертний та реагує на зміни повільно. Найперше, ажіотаж та паніка в період карантину позначаться на первинці. Ціни можуть знизитись, а от на вторинному ринку обвалу очікувати не варто. Дефіцит предложення на ринку недвіжимості в дешевому сегменті – це одна двокомнатна квартира 20 тисяч доларів, він наблюдається зараз. І тому те кризисные явления, которые начали последние пару недель происходить, на рынок дешевой, недорогой покупки совершенно никак не сказались. Я думаю, что в ближайшее время, когда пройдут такая ситуация, все равно в экономике наладится, вирус все равно победим, я оптимистично на это смотрю, накопленный спрос опять начнет давить на рынок. И цены опять же, сначала это в виде активности, поскольку спрос не будет увеличиваться, вернее, спрос будет увеличиваться, а предложение будет сокращаться, то цены могут опять же понемногу пойти опять вверх. Рятуємо дітей разом. Цими вихідними у Дніпрі пройшла акція для донорів, до якої могли долучитися всі бажаючі. Започаткували акцію обласний плазмоцентр та біговий клуб «Стар Дніпро». Зібрану плазму передадуть дітям онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Олександр Бігун каже, останній раз здавав кров 10 років тому, що будучи студентом, тепер вирішив згадати, як воно – ділитися частинкою себе. Мне было страшно, потому что сюда я шел с благой целью – помочь детям. Здати плазму прийшла і президентка Федерації легкої атлетики Дніпропетровщини Марина Філатова. Каже, підготувалася і зовсім не нервувала. Та, на жаль, почула відмову. Это же так просто, когда ты можешь, тебе не жалко, у тебя есть для этого показания, возможности. И я, правда, сама сегодня очень расстроилась, потому что мои вены не подошли для забора плазмы. У складі плазми – альбумін. Це ключовий компонент препаратів, які необхідні при анемії, гемофілії, онкології та опіках. Саме дороговартісність ліків і змушує шукати донорів. Проте зелене світло дадуть не кожному. Не зможуть стати донорами, хто має хронічні захворювання, діабет та переніс трансплантацію органів. Тож немає протипоказань, здають аналізи. Донор йде до терапевту. Терапевт аналізує його аналізи, проводить з ним бесіду, також перевіряє його стан фізичний на сьогодні. Тобто взвішуємо, дивимося давлення, температуру. Після цього здача плазми. Процедура займає менше години. Від здачі крові відрізняється періодичністю. Плазму можна здавати майже 12 разів на рік з інтервалом у 2 тижні. Кров вже тричі на рік. Зібрану під час акції плазму передадуть дітям онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Наталія Москаленко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». В
Фура переїхала жінку. Жахливе ДТП сталося у Дніпрі на перехресті вулиць Робоча та Криворізька. Жінка вирішила перейти дорогу поблизу зупинки громадського транспорту і потрапила під колеса вантажівки. Постраждала переходила дорогу в недозволеному місці. Водій не зміг її помітити і вчасно загальмувати. Жінку з травмами госпіталізували. Аби знизити смертність на дорогах, в Україні запустили систему автоматичної фото-відеофіксації порушень на дорозі, повідомляє прес-служба МВС. Перші 20 камер встановили на вулицях Києва. Згодом систему розтиражують по всій країні. За перевищення швидкості більш ніж на 20 км на годину передбачений штраф 255 гривень, а за перевищення більш як на 50 км на годину доведеться заплатити 510 гривень. За статистикою, з 1991 року в Україні внаслідок ДТП загинули майже 175 тисяч людей. Тварин врятували. У Дніпрі в одному з дворів приватного будинку зооконтроль вилучив зо два десятки котів та собак, які знаходилися в занедбаному стані. Не доглядала за чотири лапами місцева мешканка, яка проходила лікування у психіатричному відділенні і вважається не сповна розуму. Вона тримала тварин на прив'язі та не годувала. Наразі усі домашні улюбленці врятовані. Частина з них під опікою волонтерів, інша у комунальному підприємстві зооконтроль під наглядом ветеринарів. Судя по визуальному осмотру изъятых животных, а именно котов и собак, то есть было видно, что они на протяжении длительного времени не получали в достаточном количестве, я думаю, даже в минимальном не получали обычный там банальный корм, то есть содержались в нечеловеческих условиях под какими-то там банками, под какими-то там ящиками, в каких-то люках мы их оттуда всех достали. То есть, ну, я думаю, наши специалисты в самое ближайшее время их приведут в надлежащее состояние. По крайней мере, никому из них на сегодняшний день ничего не угрожает. Сьогодні без них важко уявити сучасне місто. Люди нарікають на якість їхньої роботи. Однак навіть не уявляють, що станеться, якщо вони не приберуть вулиці, не відремонтують дороги чи не вивезуть сміття. Про комунальні служби Кам'янського – далі в нашому сюжеті. Вони піклуються про чистоту дворів, під'їздів та вулиць, забезпечуючи життєдіяльність всього міста. Саме завдяки їхній роботі Кам'янське з кожним роком стає більш комфортним та привабливим. В департаменті житлово-комунального господарства зараз 33 людини. Їх очільник каже, вони люблять свою роботу, бо бачать результат, як місто змінюється просто на очах. Зараз головне – прибрати місто після зими. Ще один пріоритет – відновити вуличне освітлення та продовжити роботу з утилізації сміття. В течение года ми плануємо зробити порядка 70 ще нових точок ТПВ и обеспечить их новыми контейнерами. Я думаю, эта задача посильная, и мы справимся с этой задачей. То есть вопрос мусора, замусоренности нашего города уйдет на второй план. Пан Вадим два роки обіймає посаду заступника директора департаменту житлово-комунального господарства. Його робота – створювати комфорт і красу у місті та на його околицях. Розповідає, минулоріч вони активно займалися капітальним та поточними ремонтами покрівель і ліфтів. Нині у планах – зведення льодової арени на території спортивного комплексу «Прометей». Паралельно ми закінчили парк від площаді Виз вулиці Юлів до «Прометею». Побудували три мультифункціональних стадіона в школах. У переважно чоловічому колективі комунального департаменту є жінки. Пані Марина тут працює давно. Каже, колектив дружній, робота цікава. Вона займається підготовкою документації для будівельних об'єктів та розробкою інженерно-геологічних вишукувань. Ну, сама по собі робота цікава. Дуже багато цікавих об'єктів. Зустрічаєшся з дуже цікавими людьми, які розробляють проєкти. Дуже люди творчі. Продовжувати турбуватися про комфорт та покращувати інфраструктуру міста. Такі завдання ставлять сьогодні перед собою кам'янські комунальники, навіть попри брак фінансування та низькі зарплати. Альона Вєтрова, Мальвіна Карапиш, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин не став на заваді. У Дніпрі атовці, волонтери та небайдужі мешканці взяли участь в автопробігу до Дня добровольця. Вони прикрасили автівки прапорами, увімкнули патріотичну музику і проїхалися центральним проспектом міста. Як вшановували тих, хто не чекав повісток, а у вирішальний час став на захист незалежності та територіальної цілісності України, бачив наш В'ячеслав Куліш.
Ані карантин, ані дощ не завадили святкуванню Дня добровольця у Дніпрі. На честь тих, хто, не вагаючись, найпершим пішов захищати рідну землю, організувати автопробіг. Перший праздник, який зв'язаний з тим, що я добровольно пішов на фронт. До цього не було таких праздників. Точка збору добровольців, волонтерів та просто найбайдужих містян поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації. Цей день для них особливий, адже 6 років тому перші бійці записалися у добровольчі батальйони. Ветеран 25-ї повітряно-десантної бригади Євген Перетядько – один із них. Перша хвиля мобілізації, ті хлопці з 25-ї бригади, які прийшли на 10-денні збори, вони вирушили зону проведення бойових дій вже 11 березня. У першу хвилю мобілізації потрапив і Максим Рованов. Це був поклик. Я не зміг сидіти вдома в той час, коли на мою країну напав сусід підступно. Людмила Калініна провела на війні 4 роки. Спочатку як медик, потім як розвідниця. Пройшла Іловайськ та інші гарячі точки. Приїхали. Наверное, не то, что заявить о себе, а и поздравить, и поговорить, и вспомнить былое. Большой праздник. Для нас это праздник. Учасники заходу вшанували загиблих побратимів на алеї пам'яті. На їхню честь – хвилина мовчання і десятка червоних гвоздик. Я оказував медичну допомогу на передовій. Я залишив роботу, взяв відпустку, поїхав. Там я знайшов нових друзів, і ми до цих пір спілкуємось, вони зараз тут. Понад 30 автівок колоною проїхали до історичного музею. На машинах майоріли прапори добровольчих батальйонів. Автопробіг фінішував біля музею АТО. Там на учасників чекала прем'єра документального фільму про війну на Донбасі. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Не дивлячись на те, що масові заходи у Дніпрі скасовані, в настільний теніс все ж зіграли. Чемпіонат міста зібрав понад 30 юнаків і дівчат до 18 років. Визначали переможців в особистому і парному розрядах. За тенісними баталіями слідкував наш журналіст. Через карантин трибуні порожні, жодного вболівальника. Проте міські змагання з настільного тенісу все ж відбулися. Доклали руку організатори і батьки спортсменів, кажуть в обласній федерації. З трудом, з согласуванням з розв'язковими організаціями, з учетом того, що менше 60 чоловік, і родителі привели дітей, привели дезінфекцію поміщення, але останні соревновання до 3 апреля. В чемпіонаті міста серед кадетів за 30 тенісистів – від любителів до майстрів спорту. 15-річна Іоланта, триразова чемпіонка України серед кадетів, змагалася з юнаками. У жіночій категорії для неї гідної конкуренції немає. Я до тенісу з 4 до 6 років займалася танцями. У мене, коли була маленька, мене поставили на танцях в угол, я обиділася, сказала, що більше на танці не прийду. А так як у мене середня сестра займається настольним тенісом, мені папа і папа теж. Папа говорить, попробуємо настольний теніс. Я пішла, мені було 6 років, і от я до сих пор граю. В особистому заліку серед юнаків переміг 14-річний Микита Завада. За весь турнір юнак не віддав жодної партії своїм суперникам. Наразі Микита Завада на 70-му місці світового рейтингу серед кадетів. Однак вдома у Дніпрі він непереможний. Виграв 3-0, перший сет виграв 11-0, 11-0 і останній 11-5. У мене задача все час, якщо суперник слабіє тебе, постаратися виграти його на 0, не дати йому очков. Попереду у спортсменів зональний чемпіонат області, всеукраїнські змагання і чемпіонат Європи серед кадетів. Головне, щоб коронавірус зійшов на нівець і завершився карантин. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І наразі про погоду. Стовпчики термометрів знову пішли вниз. Проте синоптики кажуть, температура не впала, а прийшла до норми. Початок березня встиг порадувати містян теплом. Така погода була аномальною для березня і більш притаманна квітню. Тож найближчим часом буде прохолодно. Вночі навіть очікується мінус.
Наступного тижня буде прохолодно, цей тиждень, що йде, опадів не буде, завдяки тому, що над Україною встановився потужний антициклон, область підвищеного тиску, і зайшло перед тим холодне повітря, він стаціонував і буде знаходитись у нас практично до кінця тижня. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.